привіт! Ви дивитеся програму «По-швиденькому» і я її ведуча Олеся. Сьогодні ми приготуємо салат з м'яса кріля. І для цього нам знадобиться сир твердий, російський, але сьогодні я буду називати його київський. Одна баночка м'яса кріля. Ну це аж дуже смачно. Ще нам знадобиться одне варене яйко. І майонез. Найстрашніше, що може бути для всіх красунь. Звичайно ж, нам знадобиться соль і перчик. Ну, почнемо ж. Натираємо сир на мілку терку. Важливо натерти сир, а не пальці. Сир натерто. Висипаємо в миску. Я вже почистила яйо, тепер я його натираю. Висипаємо яйко в миску. Терка нам більше не потрібна, відставляємо її в сторону. А зараз ми займемося м'ясом кріля. Відкриваємо банку. Ура! Банку відкрито! Розминаємо виделкою м'ясо кріля. М'ясо розім'ято. Тепер ми висипаємо його у салатик. Тепер нам треба перемішати салат ложкою. Заправляємо наш салат майонезом. Намагаюся зробити це ретельно та охайно. Не завжди виходить, правда? Ну нічого. Салат готовий. Перевіряємо на сіль та перець. Я ж про них забула. Точно. Солі ми додаємо зовсім трошки, тому що що майонез, що кріль солоний. Думаю, досить. Перцю ми теж додаємо трошки, лише для смаку. Тепер він точно готовий. Його вже можна їсти. А з чим його краще поєднати, ви дізнаєтесь в моїй рубриці «Їла б і їла». Їла б і їла! Багет. Люблю його навіть без салату. А з салатом так важче. Нарізаємо багет кружечками. Шматочків 5. 1, 2, 3, 4, 5. Перший не рахується, дорізаємо один повноцінний. О, воно. Смакуємо далі. Поки я нарізала багет, гриль розігрівся. Змащуємо його маслом та кладемо на нього хліб. Настав час багету. Чекаємо хвилинку другу. Пам-пам! Грінки готові. Викладаємо їх на мамин весільний сервіз. Дуже гаряче, але ми впоралися. Це важливо. Намащуємо салат на хлібці. А от тепер точно буде смачно. Дуже смачно. Готуємо разом зі мною. Клас, клас, клас. Намащуємо усі хлібці та пригощаємо друзів. Але, звичайно ж, не треба забувати про себе, любиму. Стоунхендж якийсь. Але від нього зовсім не болить голова, а навпаки шлунку дуже радісно. Їла б і їла! І наостанок ще одна рубрика від мене. А чи знали ви, що навіть у яйця є свій святковий день? В цей день люди готують щось смачне з цього продукту та смакують цим. Чесно, я б кожен день робила день яйця. А чи знали ви, що з одного страусиного яйця можна приготувати яєчню на 10 осіб? Але щоб дістатися до вмісту яйця, вам може знадобитися молоток або навіть пилка. Звичайно ж, не для нігтів. Я вже все розповіла, все показала та все зробила. Піду готуватися до нових зустрічей.